Всім привіт, дівчата! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні буде довгожданне відео про Керастас. Якщо ви його чекали, то, звичайно, поставте мені лайки і напишіть в коментарях, яке відео ви хочете бачити наступним. А я пробувала від Керастас більшість косметики, щось в повному розмірі, дуже багато міні, як ви можете бачити. Це 30-60 мл, доволі такі великі мініатюри, що можна зробити висновки. В мене є від Керастас свої улюбленці, ви вже про них знаєте, якщо давно за мною слідкуєте. І також розкажу вам про ті продукти, котрими я користувалася до 2023 року, тому що тут тільки те, чим я користуюсь ось останній рік, тому що я переїхала, і в мене навіть пустих баночок не залишилося, а тих, що я користувалась раніше. Але про ті серії я вам також коротенько розкажу. Розділимо весь бренд Kerastase на 8 категорій. Почнемо з глибокого відновлення. До глибокого відновлення відносяться три продукти, котрими я користуюсь уже на протязі року. Справа в тому, що з переїздом сюди в Польщу я перестала якось доглядати салонним способом за своїм волоссям, тобто я не роблю ні кератин, ні ботокс, ні щастя для волосся, нічого такого. Я просто користуюся оцією серією Resistance. Вона з тауріном, вона наче трошки стимулює ріст волосся, але це не засіб проти випадів. Волосся, про засоби про випадіння волосся трошки згодом побалакаємо з вами в цьому відео. Я використовую цей шампунь, мабуть, десь півтора роки і дуже ним задоволена, дуже задоволена. Хочу на щось змінити, але поки що не можу. А що стосується кондиціонеру, це дуже класний кондиціонер, він класно зволожує, класно напитує, від нього дуже таке блискуче, гарне волосся, але в ньому є один мінус, він дуже швидко закінчується, бо він не надто плотний, тобто, знаєте, він такий доволі ріденький, його легко наносити на волосся, але при цьому він дуже швидко закінчується. І також у мене є відновлююча масочка з цієї серії, я все взяла новеньке із своїх запасів, тому що те, що стоїть в ванній кімнаті, в мене доволі погано виглядає. Ви могли бачити в пустих баночках, як це все з часом починає виглядати. Ось така маска. До речі, вся серія Kerastase дуже приємно пахне. Мені дуже подобається, як пахнуть їх засоби. Ось так виглядає повнорозмірна маска. В ній 200 мл, а в міні-форматах по 75 мл, що також непогано. Ось така вона вже, ой, як пахне, доволі плотненька. Класна маска. В наш магазин Сильна Б'юті я намагаюсь віднайти найкращі якісь засоби, ті, в яких я впевнена, а ті, що працюють погано, я їх не замовляю принципово. І ось ця серія представлена майже завжди, майже на постійній основі вона у нас є. Тому що я нею користуюся сама, і я її також для себе замовляю. В серії Resistance присутні ще декілька продуктів, ще є там незмивний догляд. До речі, що стосується незмивних доглядів, не всі продукти з незмивних доглядів я люблю. Я користуюсь одним єдиним, ось цим Genesis, тому незмивний догляд із цієї серії я не купувала. Ще в них є сироватка, котру треба наносити на шкіру голови десь 2-3 рази на тиждень. Ну, тобто, як миєте голову, так і наносите. Якщо миєте кожен день, то 2-3 рази на тиждень. Якщо там через день, через 2 дні, то так воно і виходить приблизно. Вона має зміцнити і стимулювати трошки ріст нового волосся, але я її не пробувала, точно вам про неї нічого розповісти не можу. Це все, що стосувалося глибокого відновлення волосся комплексного. Тепер поговоримо про комплексне живлення. Я пробувала майже все з комплексного живлення і, якщо чесно, нічого мені не сподобалось. Ось такий шампунь в мене є наразі, десь половинка його залишилася, я все хочу його добити. Я до нього повертаюся і повертаюся, повертаюся і повертаюся, але після одного використання він мені вже не подобається. У них є декілька варіантів шампуню, якийсь легше, якийсь важче, але, якщо чесно, всі вони залишають якийсь наче нальот на волосах, іначе волосся після нього не блистить. Я не знаю, як це пояснити, ну, можливо, там якісь силікони, хоча є і без силікони шампуні. Ну, тобто він
занадто живить. Якщо волосся вже дуже-дуже сухе, дуже пошкоджене, наприклад, якщо воно освітлене або щось таке, то, можливо, ця серія сподобається. Якщо волосся ближче до нормального, трошки сухувате, то, скоріше всього, не підійде цей засіб. У мене волосся досі натуральне, я його ще не фарбую, хоча цей час уже настав. Вже сіді волоски не можна видалити просто пінцетиком чи ножничками підрізати, вже їх доволі багато, вже дуже скоро почну фарбуватися. Можливо, якщо в мене буде фарбоване волосся, то це буде не так помітно, тобто воно буде більш наповнене, більш блискуче саме по собі. І тоді, можливо, я повернусь до цього шампуню, можливо, тоді він мені сподобається. Але зараз він надто прибирає блиск з волосся, тому я не люблю цю серію ні шампуні, ні кондиціонери, ні маски. Вони для мене заважкі. Серія для неслухняного волосся. Гарний шампунь, гарний кондиціонер і дуже гарний спрей. Я її використовувала влітку, у відпустці, тому в мене залишились гарні спогади про цю серію. Доволі зволожуюча, доволі, знаєте, така приємна серія. Якщо ви маєте намір вирівняти волосся, то, можливо, вона вам і не потрібна. Але якщо ви маєте намір залишити волосся от мокрим, кудрявим способом, то вона класна, вона підійде. Якщо ви хочете структуровані оці кудряшки, то спрею буде малувато. Так, він більш структурує, ніж без нього. З ним краще структуровані кудряшки, ніж без нього. Але ось цього мокрого ефекту чи ефекту дуже структурованих кудряшок з ним не буде. Тобто його треба дуже багато так нанести, щоб це було якось акуратно в моєму розумінні. Але так загалом трошечки є така цікава волна на волосі. Я би не купувала цю серію на постійно, для постійного використання, тому що я не бачу в ній сенсу. Вона не відновлює волосся так, як мені б хотілося, а те, що вона дає, мені здається, дають і більш бюджетні засоби. Із спеціальних серій також є серія для блондованого волосся. Вона дуже класна. Всі відгуки, що я чула про цю серію для блондованого волосся, вони просто супер круті, і вони не дають волосю жовтіти. Про них на власному досвіді сказати вам мало чого можу, але вони точно варті своїх грошей. Це єдина серія, котру я ще не пробувала. Вона з'явилася, мені здається, вже в кінці літа. Ну, я про неї дізналася в кінці літа, вже було пізно нею користуватися, тому вона в мене стоїть і чекає свого часу. Я сумніваюся, що я взимку в якісь теплі краї полечу, але її поки що нікуди не діваю, вона лежить і чекає свого часу. Трошки поговоримо про проблемну шкіру голови. У них є сироватки для проблемної шкіри голови, є для жирної шкіри голови, тобто ті, що підсушують, ті, що класно балансують шкіру голови. В мене навпаки, для сухої шкіри голови. Бачите, тут є поміточка на піпетці, тобто показано, скільки треба набрати. Ось таких три піпетки треба на одне використання. Судячи з опису, ще не використовувала її на собі, тому що наразі використовую засоби проти випадіння волосся, тому про неї я вам розкажу трошки пізніше. Вони також з'явилися не так давно, мабуть, десь рік тому я про них дізналася. В б'юті-сніданочку скажу вам власні відгуки. Дуже такі неоднозначні в інтернеті відгуки, хтось їх дуже хвалить, а хтось їх дуже сварить. Якось так. Далі, такий скраб для волосся. Я не пробувала скраби для волосся від жодного іншого бренду, крім Kerastase. І це найкраще, що було в моєму догляді за волоссям. Він має дуже-дуже мілкі скрабуючі часточки, але він дуже класно очищує і шкіру голови, і саме волосся. Волосся дуже блискуче, але ним не треба користуватися надто часто. Десь, може, два рази на місяць, можливо, іноді навіть раз на місяць я ним користуюсь. Якщо користуватися ним дуже-дуже часто, це, можливо, буде подразнювати шкіру голови, можливо, буде трошечки too much. На початку, якщо от довго в мене його зараз не буде, коли я куплю собі новеньку баночку, то на початку я зможу ним користуватися тижні два підряд, а потім я буду відчувати сухість шкіри голови і тому перейду на якісь отакі звичайні шампуні, хоча він дуже ніжний і він саме для
чутливої шкіри голови. Він дуже легко змивається, ніяких там скрабуючих часточок в волосі не застрягає. Ну, тобто не бійтеся його використовувати. Його треба використовувати як звичайний шампунь, просто набирати його треба рукою, а не видавлювати. Є шампунь проти випадіння волосся. Мені не подобається, як відчувається моє волосся з цим шампунем. Тому я його не використовую в повсякденному житті і не можу сказати, якщо чесно, чи спрацював він, чи не спрацював. Але у них є класні ампули проти випадіння волосся. Вони дійсно працюють. Я більше люблю ампули від Darkos. У них оці всі діючі речовини, вони в них схожі. Єдине, що в ампулах Darkos 3,5% амінексилу, а в ампулах від Kerastase 1,5% амінексилу. І мені здається, що все-таки Darkos, чим більше амінексилу, тим краще. Не знаю, чи права я, чи ні. Ці відсотки, до речі, ніде не зазначені. Треба поритися в презентаціях, у всьому такому, щоб їх знайти. Так от, ці ампули від Віші і ампули від Kerastase, вони працюють однаковісінько в одному і тому самому напрямку, і вони проти випадіння волосся. Ціна у них приблизно однакова, іноді Віші трошки дешевше, іноді Kerastase трошки дешевше, воно туди-сюди хитається. Також у Kerastase є засоби проти лупи, і вони досить дієві і досить класні. Але є нюанс. У Kerastase завжди є нюанс. Пояснюю. По-перше, вони є для сухої, для жирної шкіри голови, тобто треба визначити свій тип шкіри голови і в чому причина лупи, а потім вже починати її вирішувати. В мене був і повний розмір, і ось такі мініатюрки, і пробничків у мене багато. Це мініатюрка, до речі, для жирної шкіри голови. Але як тільки ви справилися зі своєю проблемою, як тільки лупа зникла, треба відразу ж відставити ось ці баночки в сторону, бо в мене був повний розмір, лупа зникла, і я думаю, ну, не буду купувати новий шампунь, доки користуюся тим, що у мене є, бо 250 мл в повному розмірі – це доволі таки багато, це на декілька, ну не на декілька місяців, ну на півтора місяці точно, якщо дуже часто мити голову. І я вирішила закінчити свою баночку, у мене знову з'явилася лупа, але вже в іншу сторону. Ну, тобто, як тільки ви справились з проблемою, відставте в сторону, краще потім повернутися, якщо знову виникне така проблема, або краще його викинути, бо оцей дисбаланс шкіри голови, він також до чогось доброго не приводить, на жаль. А ще в мене лупа виникла від одного шампуню, котрий мені дуже подобався, і котрий я вам мільйон разів хвалила, але потім я його почала сварити. Це був специфік, такий шампунь для жирної шкіри голови, іначе для сухих кінчиків. Тобто він не сушив волосся, волосся було блискучим, здоровим, гарним, але при цьому він підсушував шкіру голови. І волосся було чистим до тижня. Я просто обожнювала цей шампунь, бо готуючись до будь-якої подорожі, я з вечора мила голову, і 3-4 дні в подорожі в мене голова була чиста. А це просто якийсь нонсенс, бо в перший же день після перельоту або довгої поїздки в машині волосся, як волосся зазвичай жирніє. З цим шампунем такого не траплялося, я дуже його любила і почала ним зловживати. Як тільки я почала ним зловживати, в мене з'явилася лупа. Тобто він дуже сильно пересушує шкіру голови, і потім шкіра голови так лущиться, як я собі навіть уявити не могла. Потім мені потрібен був від Віші там один засіб, у них є, котрий відновив мою шкіру голови, бо інші проти лупи, вони дуже-дуже-дуже повільно справлялися. Шкіра голови була настільки суха, що потрібна була просто якась для неї реанімація. Маска з дуже приємною, дуже класною текстурою. Ось так вона виглядає. Як і всі продукти від Kerastase, безмежно приємно пахне. Це маска, котра класно зволожує волосся. Я б навіть сказала, що вона паличка-виручалочка для сухого волосся, бо навіть з першого використання є результат, особливо якщо ви нанесете і хвилинок 20 полежите в ванні або походите в шапочці. В шапочці походите, то взагалі щастя для волосся буде. Класно вона працює, вона дуже-дуже його зволожує. Я б не сказала, що вона його відновлює, але зволожує
розмножує, є такий результат, наче розгладжує, напитує. Подобається мені ця масочка. Від Specific є також безсиліконова маска, але мені здається, вона так класно не працює. Розкіш для волосся. Взагалі нічого особливого про цю лінійку сказати не можу. Це просто гарний догляд. В мене він не викликав ніякого такого, знаєте, захвату, ніякого там трепету душі чи ще чогось. Якщо мені дуже подобається зелена лінійка, то я вам про це кажу. Про цю лінійку я дійсно сказати, що вона мені дуже подобається, сказати не можу. А в мене був шампунь, кондиціонер, на жаль, не збереглися баночки, не можу вам показати. І ось така масочка. Це засоби наче проти старіння волосся, наче проти його випадіння. Сидіти волосся в мене менше не стало завдяки цим засобам. Якось анти-ейдж ефекту на волосі, ну, крім того, що воно повинно залишатися м'яким і не повинно сидіти, ну, крім цього, я нічого помітити не можу, якщо чесно, тому нічого вам такого не скажу, ні за шампунь, ні за кондиціонер, ні за маску. Що стосується ось цього масла, в мене 50 мл в повному розмірі 100, якщо я не помиляюсь, тобто це доволі така велика мініатюра, і вона в мене не перша і не остання, в мене ще є точно така сама повна, в дорожну косметичку я її поклала. Що хочу сказати, масло дійсно класне, але, коли я користувалася сироваткою від Бівер, у мене зовсім не сіклося волосся. Але коли я користувалася сироваткою від Бівер, я користувалася ще утюжком професійним від Гамма. Уже немає навіть, мабуть, такого бренду. Гамма, Гамма Піу, якось так називався цей бренд. Коли я поїхала в Польщу, я забула той утюжок вдома і купила собі тут Дайсон. Можливо, волосся січеться від Дайсона. Бо в Гамма там керамічні такі насадки, а тут я не впевнена, що вони керамічні, треба ще почитати точно. Ну, не знаю, там в мене вдома було 260 градусів на утюжку, тут 180. Можливо, тому що я декілька разів проходжуся утюжком по волосю, тому воно всічеться. Можливо, тому що час йому прийшов всіктися. А можливо, тому що я не використовую сироватку, а використовую ось цей хронологіст. Не знаю. Тобто, причин може бути дійсно дуже багато. Сироватку від Бівер я хочу замовити собі назад. І, можливо, навіть заказати утюжок, щоб мені батьки вислали сюди. Він дуже старенький, він уже стрьомно виглядає, але з ним у мене волосся не сіклося, якось так. А у Kerastase є серія Densifique, я її обожнюю. Давненько в мене її не було, але якщо порівнювати Densifique і Resistance, то Resistance мені подобається більше. Тому про Densifique нічого вам сказати не можу, але знаю, що у Densifique просто дуже багато фанатів, бо як тільки Densifique з'являється у нас в магазині, його до вечора вже немає, скільки би ми його не закупили. Що стосується Genesis, це зволожуючий, відновлюючий догляд для слабкого і тонкого волосся. Шампунь у них є двох видів, той, котрий прозорий, він більш легший, той, котрий в такій непрозорій рожевій упаковочці, він більш важкий, маска у них класна, дійсно зволожуюча, але зелена мені подобається більше. А що стосується спрею, мені здається, що це один з кращих спреїв, що я пробувала взагалі за останній час. Ось такий 150 мл, він дуже-дуже економно витрачається, він і термозахист, він і для блиску волосся, він і не дозволяє волосю розпушитися в вологу погоду. Взагалі дуже класний засіб, і він, знаєте, він такий дуже легкий, на відміну від інших засобів, тобто з ним волосся так, трошки довше сушиться, трошки довше його вкладати, ніж без засобу взагалі. Але якщо порівняти його з іншими засобами, то він не набагато, знаєте, якось подовжує ось цей процес укладки. І ще про одну серію я вам не розповіла, це Bane Force. Ось така серія від Resistance. Вона наче для того, щоб відростити довге волосся, вона наче відновлююча, а виглядає так само, як і всі, також просто безмежно приємно пахне. Я дуже люблю, коли косметика приносить задоволення від використання. Масочка ось така, більш легка. Мені подобається, коли маски самі по собі, по текстурі, більш плотні. Мені здається, вони тоді краще тримаються на голові. Боже, це просто безмежно приємні запахи, безмежно приємні аромати. Також класна серія, але моя улюблена серія Resistance.
Підводячи підсумки, чи гарна косметика Kérastase? Так, вона 100% гарна. Чи варта вона своїх грошей? Ні, не завжди варта своїх грошей. Але у нас є Натіно, котрий завжди робить скидки, і у нас є Сильна Б'юті, котра завжди намагається вибрати найкраще по найкращим цінам. Силочки на абсолютно всі продукти залишаю як на Сильна Б'юті, так і на Натіно. Сподіваюсь, це відео буде для вас цікавим і корисним. Якщо це так, то, звичайно, поставте лайки, підтримайте мене коментарем. Мені буде дуже-дуже приємно. І не забудьте перевірити, чи підписані ви на канал і чи стоїть у вас дзвіночок. Побачимося дуже-дуже скоро в наступних відео. Бувайте!